це моє робоче місце. Ірина Гонтаж, за освітою менеджерка у бібліотеці Тернопільської загальноосвітньої школи номер 6 імені Назарія Яремчука, працює менше року. За цей час, каже, встигла полюбити свою роботу. В бібліотеці я маю можливість кожного дня спілкуватися з дітками, пропонувати їм книжки, впливати на їх розвиток, проводити різні заходи, в тому числі різні майстер-класи, ми проводимо різні такі івенти. І тому я з радістю кожного дня встаю і йду до роботи. Книги я люблю і давно їх читаю. Особисто я люблю більше читати психологію, філософські книги, книги саморозвитку. Крім книг, вона має ще одне захоплення – музика. Я співаю часом на роботі. Ірина розповідає, бере участь у концертах, які відбуваються у школі та в будинку культури у Кутківцях, де вона живе. Її улюблений сценічний одяг – сукня, яку пошила з вишитих бабусиних подушок. Захоплення музикою у неї з дитинства, каже жінка. Я народилася в сім'ї музикантів. Моя мама – скрипачка, керівник садочку, а тато в мене лікар, але також він музикант. Брат мій також музикант, він грає на гітарі. Після школи я поступила в університет, і поза навчальну діяльність була, можна було навчатися вокалу. І я, так як це була завжди моя мрія, я зразу пішла туди і навчалася вже професійно вокалу. Патріотичний кавер «Могутня незламна» на пісню Кім Волкер Сміт «Throne Room» вона створила під час повномасштабної війни, коли була за кордоном. Це перша відеоробота жінки. Кожного дня, кожної хвилини я хотіла назад додому, я тільки переглядала новини в телефоні, новини, і що відбувається. Мій знайомий прислав пісню. Я її почула, і вона мене настільки надихнула. Ірина каже, слова написала за одну ніч. Я просто хотіла, щоб ця пісня прозвучала для України, для українців, щоб підняти український дух, щоб українці відчули, що Україна вже перемогла, щоб такий, як мантра, як молитва, що ми незламні, ми могутні. Роботу у школі та захоплення вокалом Ірина поєднує із материнством. Разом з чоловіком виховує двох дітей. Зараз розповідає у процесі створення нової пісні – колядки. Я знаю, що вона вже якби по Різдву, але кажуть, що колядувати можна до Стрітеня. Десь далеко в небі зірка засвітила. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.